В Одеському аеропорту поліцейські затримали місцевого жителя за торгівлю людьми. Чоловіка зловили на гарячому. Він у цей момент намагався вивезти трьох українців до Туреччини. Там вони повинні були переправляти нелегальних мігрантів до Греції та Італії. Так званий роботодавець вже мав дві судимості – одну за незаконне поводження зі зброєю і другу за торгівлю людьми. Я сказав, що вони можуть поработати за границей на яхті, перевозити цих біженців. Ви раніше привлекались? Так. По якій статті? Така ж. Чоловік шукав потенційних працівників серед жителів області. Тим, хто найбільше потребував грошей, пропонував роботу. Судимий за торгівлю людьми та незаконне поводження зі зброєю, уродженець міста Рені у змові з групою осіб, які перебувають за кордоном, підшукував на території Одеської області чоловіків у скрутному матеріальному становищі з навиками керування судном. Підозрюваний розповідав їм, що входитиме в обов'язки. Та навіть чесно зізнався, що за перевезення мігрантів їх можуть покарати. От тільки дещо применшив відповідальність за такі правопорушення. Обіцяючи людям стабільний заробіток в розмірі 2500 доларів США, правопорушник вводив їх в оману, запевняючи, що робота, пов'язана з морськими перевезеннями мігрантів, незаконна, але найтяжчі наслідки, які можуть настати для них – депортація в Україну або арешт до 4 місяців. Насправді ж, кажуть у поліції, покарання за це в рази суворіше. Мова про ув'язнення терміном на декілька років та величезний штраф за кожного перевезеного нелегала. Чоловіку, який вербував одеситів, повідомили про підозру за торгівлю людьми. За це йому загрожує до 12 років тюремного строку. Наразі суд має обрати йому запобіжний захід.